Вітаю вас! Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 20 січня. У студії працює Олександра Балох. Сьогодні мої колеги розкажуть про таке. Спалах кору. Дітей на Тячівщині відправили на карантин. 5 гривень за проїзд. Як реагують ужгородці на здорожчання ціни за перевезення у громадському транспорті. Закарпаття за чисте довкілля. На засіданні асоціації обговорювали екологічні проблеми області та шукали шляхи їхнього вирішення. Водохреща. Як відзначали велике релігійне свято у Хусті. Обережно, дифтерія. Міністерство охорони здоров'я закликає вакцинувати дітей і робити щеплення дорослим, бо хвороба насправді дуже небезпечна. Для лікування в Україні є протидифтерійна сироватка. Під час епідемії хвороби з 1991 до 1998 років захворіли близько 20 тисяч людей. 696 із них померли. Наразі в країні щеплення від дифтерії дітям роблять безкоштовно цільноклітинною вакциною проти кашлюку, дифтерії та правцю АКДП, яка забезпечує найкращий захист. Також є сироватка для профілактики дифтерії та правця АДП та вакцина для профілактики дифтерії та правця із зменшеним вмістом антигена АДПМ, яку застосовують для дорослих. Як і будь-який лікарський препарат, вакцини можуть викликати реакції, проте ризик померти від захворювання набагато вищий, аніж ризик серйозної реакції на вакцину. Лікарі ж наголошують, дифтерія небезпечна тим, що без негайного введення ліків близько 50% хворих можуть померти. Навіть після введення сироватки залишається ризик смерті до 20%. Інфекція передається повітряно-крапельним шляхом. Коли дифтерійна бактерія потрапляє в дихальну систему, вона виробляє токсин, що руйнує її тканини. Захворювання проявляється у вигляді ангіни, коли у горлі утворюються плівки, що можуть ускладнювати дихання та ковтання. А кір тим часом продовжує вражати Закарпаття. На Тячівщині через спалах цього захворювання в дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах ввели карантин. Моя колега з'ясовувала, яка ситуація наразі в районі і наскільки захищені діти від кору, тому усі деталі у наступному сюжеті. У понеділок, 22 січня, діти Тячівщини не сядуть за шкільні парти. У районі епідемія кору. Станом на 17 число у нас було коли 33 випадки, вже станом вчора 46 випадків, і воно число збільшується, і тому було прийнято таке рішення, щоб є і проблема десь із вакциною, але щоб ми пішли, як кажуть, на крок попереду, маємо йти, щоб запобігти цьому. З цією метою школи району закрили на карантин до 5 лютого. Щодо дошкільних навчальних закладів, то головам сільських рад надали рекомендації щодо продовження канікул. Проте офіційних рішень у садочках поки що не приймали. На сьогоднішній день є доручення всім головним лікарям амбулаторій, дільничних лікарень промоніторити ситуацію. І всі ті реальні цифри, які вони є, вони мають їх надіслати у лабораторний центр. Вже у вівторок, коли будуть зібрані дані статистики, тут прийматимуть рішення щодо подальших дій. Ми бачимо з тих, які до нас поступають, госпіталізуються, це щодня не менше 3-4 чоловік до нас звертаються, значить, із даним захворюванням. У зв'язку із збільшенням числа хворих на кір у лікарні збільшили кількість ліжок, щоб прийняти більше пацієнтів. У нас є інфекційне відділення, в якому надається ця допомога. Ми додатково розгорнули ще 15 ліжок на базі лорочного відділення, які є як резерв. Якщо треба буде при потребі, ми їх можемо задіяти для надання допомоги. Проте на кір хворіють не лише діти. Дорослі, які своєчасно не зробили щеплень, також мають ризик підхопити цю інфекцію. Але варто пам'ятати, що діти переносять цю недугу набагато легше. От для дорослих, вони, як правило, бачимо з тих, які до нас поступали доросле населення, вони йдуть з ускладненнями, це з пневмоніями, значить, цими отут є. Тому що діти легше переносять це захворювання. Якщо людина зробила щеплення, існує малий ризик того, що вона захворіє на кір. Якщо все ж таки підчепить цю інфекцію, то перенесе її у легкій формі. Є дуже малий ризик. І якщо вона захворіє, то вона легкі форми.
Тож, щоб уберегти себе та своїх рідних, медики рекомендують батькам неімунізованих дітей використати час карантину для проведення щеплення та забезпечення ефективного захисту дітей від кору. Реформа пенсійного забезпечення військовослужбовців збільшить розмір їхніх пенсій на 77% та врахує інтереси учасників бойових дій. Про це заявив міністр соцполітики Андрій Реба. Він зазначив, що перерахунок відбувся із 1 січня 2018 року після прийняття відповідного закону. Середня пенсія по країні зросла до 2448 гривень, а середня пенсія силовиків становить 2600 гривень. Нагадав Рева і про доручення глави уряду Володимира Гройсмана щодо першочергової підтримки пенсійної реформи військовослужбовців, саме тих військових, які брали участь у бойових діях. В Ужгороді плата за проїзд у громадському транспорті може зрости до 5 гривень. Із відповідним переглядом ціни на маршрутні перевезення до міської влади звернулися самі перевізники. Вони кажуть, через підняття цін на паливно-мастильні матеріали та технічне обслуговування транспорту змушені просити підвищення вартості за проїзд. Та як на такі можливі нововведення дивляться ужгородці? Та чи вдасться підприємцям домовитися із міською владою у сюжеті далі? Цього тижня в Ужгороді відбулося засідання комісії з питань реалізації цінової політики житлово-комунального господарства та на міському пасажирському транспорті. Ініціаторами засідання стали перевізники громадського транспорту. Звернулись до міської влади з проханням переглянути тарифи на проїзд. Прийнято було рішення десь узагальнити цю вартість перевезень, бо по одних параметрах є відповідна методика, по якій визначається ціна перевезень. По одній із них вона досягає майже до 7 гривень, 6 гривень в одного із перевізників. У кожного перевізника своя ціна получалася, тому що різна кількість маршрутів, різні напрямки. Свою позицію перевізники обґрунтовують підвищенням цін на паливно-мастильні матеріали. Інша сторона медалі – кадрова проблема. Зокрема, брак досвідчених водіїв, яких не влаштовує заробітна плата. Однак, враховуючи сьогоднішній тариф, про її збільшення не може йти мови, кажуть перевізники. Зрештою, було прийнято рішення зупинитися на ціні в 5 гривень. Таким чином, вартість проїзду збільшується на 1 гривню. Однак, чекати нову ціну, принаймні, до кінця весни не потрібно, зазначають в міській раді. Це не сьогодні. Міняється ціна на перевезення. Ми повідомляємо про такий намір антимонопольний комітет раз. Потім повідомляємо регуляторну службу. Це по 30 днів один і інший орган розглядає нашу пропозицію. Далі це оприлюднюється в інтернеті на сторінці, офіційній сторінці міської ради. Це ще 20 днів. Далі йдуть громадські слухання, ще майже 20-30 днів. Ми проведемо слідчу комісію. Я так думаю, що це десь буде уже кінець весни, може середина весни. І зваживши їх, будемо приймати рішення, яка буде ціна. Новину про підвищення тарифу ужгородці сприйняли по-різному. Для когось такі дії є безпідставними, оскільки якість перевезення в громадському транспорті міста бажає кращого. Інші ж розуміють сьогоднішній економічний стан в Україні, чим і спровоковано подорожчання проїзду. Ну, маршрутка яка старенька, звісно, треба міняти парк, і тоді можна щось говорити за підвищення ціни. А поки таке старе їздить, за що там платити? Само собою, якщо бензин піднімається так, то теж саме і проїзд буде підніматися вище. Мені здається, що краще не підвищувати, тому що, я знаю, пенсії підняли, хоч, але я не бачу підвищень для всіх якось не дуже. Як пасажир, звичайно, можете здогадатись, так? Ну, а як водіїв теж можна зрозуміти. Підвищення і пального, і тому так. Разом із тим перевізники просять врегулювати питання перевезення учнів. Сьогодні ужгородські школярі їздять безкоштовно. Однак багато хто користується такою можливістю, підробляючи учнівські квитки, показуючи прострочення або ж навчальних закладів інших населених пунктів. Аби вирішити ці суперечності, в Ужгороді видаватимуть учнівські квитки єдиного встановленого взірця. У Великих Лучках, що на Мукачівщині, люди перекривали центральний автошлях. Вони обурені тим, що вантажівки вагою близько 40 тонн рухаються дорогою, яка максимально витримує навантаження до 6 тонн. Жителі села вважають, що транспортні засоби через їхню високу навантаженість можуть зруйнувати асфальтне покриття, яке було відновлено близько 3 років тому.
Ціни на пальне з нового року різко зросли. Якщо майже увесь 2017-й вони були досить стабільними, то вже зараз піднялися на близько 2-2,5 гривні за літр. Як зазначають експерти, ціни на нафту на світовому ринку потягнули за собою європейські котирування, до яких прив'язаний весь експорт нафтопродуктів із Білорусі та Російської Федерації. Адже весь український ринок автомобільного палива залежить від імпорту, тому й чутливий до будь-яких коливань. До всього цього додався і стрибок курсу євро та долара. Загальний товарообіг на митниці на Закарпатті впродовж 2017 року склав понад 3 мільярди доларів. Співробітники служби оформили майже 163 тисячі митних декларацій, в тому числі більше 65 тисяч імпортні, майже 62 тисячі експортні, а також більше 35 тисяч оформлено у митному режимі транзит. Товари, які найчастіше експортувалися у 2017-му, це лісоматеріали оброблені, вугілля кам'яне, антрацит, вугілля деревне, листи для облицювання, листи для фанери, інші меблі та їхні частини, інвентар, обладнання для спорту, плавальні басейни, вироби столярні та тислярські, будівельні деталі, меблі для сидіння та їхні частини. Ну а найчастіше імпортувалися у минулому році автомобілі легкові та інші моторні транспортні засоби, машини автоматично оброблені інформації та їхні блоки, кузови для транспортних засобів, двигуни внутрішнього згоряння, обладнання, що використовує рентгенівське альфа, бета чи гамма випромінювання. 10 років судиться за земельну ділянку на околиці села Бедевля, що на Тятівщині, Ганна Шелевер. Маючи на руках всі документи, жінка свого часу виявила, що частина її наділу вже належить іншій жительці села. За цей час вже й довела у правовому колі, що документи підроблені, однак і досі крапку у судовій тяганині не покладена і користуватися землею родина не може. Чому? Дивіться далі у сюжеті Ірини Ковальчук. Ось ця земельна ділянка площею майже 25 сотих гектара на околиці села Бедевля в урочищі Руня стала причиною земельних сутичок. Сад та, власне, весь наділ обробляла родина Шелевер роками. Вже понад 10 років Ганна Шелевер намагається довести, що цей наділ по праву належить їй. Сужуся по участку, який я сама із моїм батьком покійним приватизовувала. Батько мій покійний у 2009 році помер. А у 2006-2007 році я з ним цю приватизацію робила. Він указав мені, де які межі стосуються. Ми стали комісію, ми туди вивели, виміряли то все. Зробила я державний акт на себе. Ну, але там неподалеку одна сусідка хотіла захватити ці сотини собі, бо їй близько там до того всього. Там 15 сотень наші, і там у неї кулько, 9 сотень кулько. Там все, ми перші. Там користувалася, вона не користувалася. Тут було колхозня, ми при колхозовій ми то одробляли. Ну, і як виділили, так і все. Вона живе в селі в Бедивлі, а тут вона до того не мала ніякого відношення. Є в нас всі документи, все нормально, як треба було. І вона там то хуснує. Я не можу нічого зробити. Я не можу туди ногу покласти, бо і тут вони восьмеро, дев'ятеро їх, і тут мене бити. Я не можу нічого зробити. Погрожує? Бо я вже бита була в неї. І знімала мені то, щоб батько мій покійний жив, а після того вона знову мене побила. Як батько помер, марш швидці, так ми таким нахальним образом указали, марш швидці, сини твоє, і дивиться, і стала, вона побила мене, і все. Марія Шелевер представила і державний акт на право власності на земельну ділянку, і кадастрову справу. Жінка показала і два практично ідентичні розпорядження Тячівської районної адміністрації, видані ще в 2006 році, під одним і тим же номером та датою, які відрізняються лише одним десятим пунктом, де вказано, кому передана земельна ділянка. Виявляється, у пані Марії був екземпляр з її прізвищем, а у Тячівській РДА з прізвищем небіжчика Івана Шелевер, брата батька, який помер у 1991 році. Вони зробили фальшиві документи, мій державний акт скасували на підставі стрия мертвого. Поклали у це розпорядження районної ради, бо то було за межами черти села, то було у районній раді. І за межами черти села я ходила сама, ту заяву писала, все оформляла. І вони поклали стрия мертвого, який помер, у нас є смертний лист. За 10 років судової тяганини Марія Шелевер довела підробку документів на основі експертизи. Але винних досі не покарано, а державний акт на землю не поновлений. Для захисту своїх інтересів жінка скористалася безоплатною вторинною правовою допомогою. Позовну заяву підготував від її імені про відшкодування моральної і матеріальної шкоди, завдано кримінальним правопорушенням. Бо вона там потерпіла внаслідок неправомірних дій інших осіб.
Хочу такого, що аби мені державний акт був усилений, а з нього моральний матеріальний ущерб. А його найсудять, як хочуть. Що хочуть, то найму присуджують. Просто мені, мій земельний участок, мого дідика, прадідика, аби се вернув, яке от у спадкоємство моє. На судове засідання Марія Шелевер запросила знімальну групу. І ось 17 січня ми у Тячівському районному суді. Засідання вчора було? А в мене були скарані Віталій Васильович, як вчора? Марія Шелевер отримала повістку на 27 лютого. Жінка сподівається, що Терези Феміди схиляться у сторону правди та у десятилітній земельній сутичці поставлять крапку. Ув'язненому в Ужгородському СІЗО передали флакон із наркотиками. Пакет з невідомою речовиною, схожою на первитин, виявили у кімнаті прийому передач. Вміст у флаконі з-під шампуня вилучила поліція та направила на експертизу. Наразі у цій справі триває слідство. Екологічні проблеми області та шляхи їхнього вирішення. Ці теми піднімали на засіданні Асоціації «Закарпаття за чисте довкілля» представники органів місцевого самоврядування. Свою діяльність розпочали із розробки програми, що дозволить модернізувати водоочисні споруди області. Які ще екологічні питання турбують громади краю і як збираються їх вирішувати, дивіться у наступному сюжеті. Стати членами Асоціації «Закарпаття за чисте довкілля» наразі зголосились 9 населених пунктів області, у тому числі об'єднаних територіальних громад. Теми, які взялись вирішувати, стосуються екології, тому актуальні для всіх районів. Одна з головних проблем краю – застарілі водоочисні споруди. Ми розпочали із програми по очистці стічних вод. Ми її розпрацювали вдосконало, ми її підготували, ми її оприлюднили, подали в консульство сусідніх країн, подали в Кабінет міністрів. Вирішити проблему можна лише, якщо свої зусилля об'єднати. Це і планують зробити громади області. Якщо всі малі міста Закарпаття, допустимо, виступлять єдиним фронтом і розроблять відповідні проекти щодо реконструкції очисних споруд і більш глибокому очищенню стоків, то це вже буде не 0, якийсь процент очищення басейну річки Тиса, а можливо вже і 10, і 15%. Тобто цією цифрою можна привернути увагу міжнародних інституцій. Практично в усіх містах та селах Закарпаття водоочисні споруди далеко не в найкращому стані, а сподіватися на те, що ситуація зміниться в найближчому майбутньому, не доводиться. Ці роботи потребують колосальних капіталовкладень. Очисні споруди, які потребує поляна на сьогоднішній день, це, образно говоря, біля там, 2 мільйона євро. То 80 мільйонів гривень чи 70 мільйонів гривень, то на сьогоднішній день поляна не спроможна такі кошти виділити. Я думаю, що і обласний бюджет не виділить кошти для одної громади в сумі 70 або 80 мільйонів гривень. У нашому випадку, як курортний регіон, я вважаю, що ми змушені думати про майбутнє, і вже очисні споруди мають бути, це перше, що має бути в екологічно такому туристичному місці. Питання модернізації водоочисних споруд вже є, із кого брати приклад. Сусідні країни залюбки діляться своїм досвідом. Ми з'їздили у сусідню Словаччину до, на мій погляд, самої прогресивної фірми, яка займається збором і очисткою очисних вод. Цей рівень технології дуже потрібен нам тут, тому що ми регіон туристичний, бальнеологічний, рекреаційний. Наше завдання – повернути у природу воду в тому стані, в якому ми її звідти взяли. Члени асоціації вже почали готувати відповідну документацію для майбутнього проекту. Час та зусилля того варті, переконані представники громад. Програма, яку ми зараз розпочали, да, вона потребує фінансування в обсязі 24 мільйони євро для того, щоб ми змогли змінити якість води в Тисі, покращити її хоча б на 5-7% порівняно з тим, що там є зараз. Очисні споруди, які ми плануємо збудувати на ці кошти в населених пунктах, які об'єднані асоціацією, це дозволить зробити. Втім, на вирішенні лише одного питання зупинятись не будуть, адже проблем, пов'язаних із збереженням довкілля, на Закарпатті вистачає.
Є експертна спільнота, з якою ми працюємо, яку ми залучаємо до нашої роботи, пропозиції, якої ми підтримуємо, і вони стосуються інших напрямків екологічних проблем. Це збір, сортування, переробка твердих побутових відходів, проблеми екологічні, збереження ендемічних рослин, створення парків за ініціативи органів місцевого самоврядування, створення туристичних рекреаційних об'єктів, які теж напряму пов'язані із якістю збереження екологічних систем. Оскільки локальні та глобальні екологічні проблеми тісно взаємопов'язані, вирішувати їх потрібно на усіх рівнях. Лише так можна зберегти довкілля для майбутніх поколінь. У рамках проекту міжнародної технічної допомоги Європейського Союзу «Твінінг» із 15 до 19 січня в Ужгороді проходив тренінг для співробітників Державної прикордонної служби з виявлення викрадених транспортних засобів. Навчання для правоохоронців проводили працівники прикордонної варти Республіки Польща. Вони розповіли нашим правоохоронцям, як виявляти ознаки підробки номерних агрегатів, реєстраційних документів та порядку здійснення повної ідентифікації автотранспорту у цілому. Результатом таких заходів є удосконалення способів та методів протидії незаконній діяльності на державному кордоні та налагодження взаємодії з іноземними колегами, повідомили у прес-службі Чопського прикордонного загону. Закарпатський музей лісу і сплаву, аналогів якого немає у Європі, відновлять за 53 мільйони гривень. Він зазнав руйнації під час повеней 1998 і 2001 року, і з того часу частина експозиції так і не реставрована. Кошти для відновлення виділило Міністерство екології. Усі роботи обіцяють завершити протягом цього року, навіть прокласти асфальтну дорогу до музею. До слова, схожий можна відвідати тільки в Канаді. Подібних ні в нашій області, ні в Україні немає. Третє і завершальне велике свято новорічно-різдвяного циклу – Хрещення Господнє, яке в народі має назву Йордан або Водохреща. Православні та греко-католики відзначають його 19 січня, тому воно збігається зі святом Богоявлення. Однак ці свята слід розділяти. Люди вірять, що у цей день вода очищає та зцілює, тому усі охоче занурюються в ополонку, аби бути здоровими цілий рік. Яким було водохресне купання у Хусті в річці Ріка, бачила моя колега. На водохреще всі масово йдуть до церкви, де відбувається святкове богослужіння. Після на всіх чекає водосвяття. За доброю традицією люди збираються біля місцевих водойм, аби зануритися у цілющу йорданську воду, очиститися та вилікуватися від недугу. Хрещення – це, як бачно, і традиція, це благодаття того духа, який йде Іван Предтеча. Був Господь раді нашого спасіння, прийшов на цю землю, щоб спасти нас від гріха. І Іван Предтеча цей день його освятив Духом Святим, який Господь раді нашого спасіння. А сьогодні по традиції люди вже приходять на річку, щоб очистити душу і тіло, і помолитися за сім'ї, щоб наслідуючий рік, на цей рік бути у чистоті і благодаті Божій. Священники традиційно цього дня освячують воду в річках, ставках та озерах. Всі бажаючі, в тому числі й діти, беруть участь у водохресному купанні, аби бути здоровими цілий рік. Занурюються в крижану воду з головою, три рази хрестяться і промовляють молитву. Щороку, вже три роки підряд. Пробуємо. Ну, не знаю, якусь віру. Все хороше. Здоров'я, душу очищає. І все. Саме головне, щоб душу. Кожен день. Вже півроку. Кожного року. Ну, це тільки третій рік, що є, що йду. Свята Йордана, Христос хрещається. Лікуємося всі святою водою. На цілий рік загартовуємося, не хворіємо, ні грип. Ні грипом. Як часто це робите? Кожного року? Кожен рік я почав, вже це четвертий раз. Ага. Почав тут в Хусті. Разом з родиною? Так, з родиною. Брат приїхав зі Львова так само. Ага. Дуже класно. Раджу вам, попробуйте. Кожний рік. Що це дає? Що дає? Ну, якась наступає легкість, нові сили появляються. Тож хтось цьогоріч вперше прийшов до річки Ріка, дехто руками очищається в такий спосіб. Однак люди зізнаються, що це щоразу нові відчуття, нові емоції та нова сила віри в зцілення. Я думаю, що то така чудова традиція, хоч мені дуже холодно, але таке відчуття, що все погано пішло і залишилося тільки хороше. Сенс обряду в тому, що віряни готові піти за Христом, приймаючи хрещення і християнську віру. Він виключно добровільний і ні в кого ні в чому не зобов'язує, кажуть люди. До слова, зігрівалися купальщики цьогоріч гарячим чаєм та глінтвейном, а служба порятунку слідкувала за безпекою на водоймі.
І за порядком, і щоб ну, на випадок у нас є спасательний круг, є в нас, значить, костюми такі водолазні теж, ну, якщо вдруг не дай того Боже, прийдеться воду за чоловіком і тим, ми підемо. Обійшлось нещастя все без ексцесів та прикрих випадків. Традиція матиме продовження в Хусті і наступного року. Таке було останнє повідомлення у часі п'ятниці. А що на вас чекає в інформаційній підсумковій програмі «7 днів» – дивіться далі. Спалах кору. Яка ситуація на Закарпатті зараз та чи можна вберегтися від інфекції? Прибрати за мільйони. Яка ціна за місто без снігу? Таким було останнє повідомлення у сьогоднішньому випуску. Я ж бажаю вам гарних вихідних та тільки хорошого настрою. До зустрічі на цьому ж телеканалі.